Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Моє ім'я Леся Сич, я учителька зарубіжної літератури, і сьогодні ми говоримо про творчість американського поета свободи Волта Вітмена. Нехай вам не заважає шум генератора за кадром, такі наші реалії, але вони не заважають нам знайомитися із творчим доробком видатного американського поета, який про себе сказав так: «Пророка нема без пошани, хіба лише у вітчизні своїй та в родині своїй та в домі своїм». Якщо ви ознайомитесь із його біографією, то зрозумієте, що якраз його шлях до пошани, шлях пророка, був дуже важким і виснажливим, але слова Айвена Маркі, американського літературознавця, якраз дають нам зрозуміти той факт, що американці оцінили все ж таки належним чином поезію Волта Вітмена. Бо він каже таке: «Осягаючи Вітмена, американці осягають себе». Сам поет для читача ставить завдання. Читач повинен брати на себе частину роботи тією ж мірою, як я виконую свою. У книзі «Листя трави» я прагну не так утвердити чи розвинути ту чи іншу тему, як ввести тебе, читачу, в атмосферу цієї теми, цієї думки, щоб звідси ти уже сам вирушив у свій політ. Отож, і ми вирушаємо у політ вивчення творчості Волта Вітмена. Пропоную ознайомитись із формою віршування, яку обрав Волт Вітмен. Він сказав такі слова: «Щодо форми моєї поезії, то я відкинув римований і білий вірш. Білий вірш особливо мені бридкий, але ритм я визнаю. Не зовнішній регулярний і розмірений, короткий склад, довгий склад, короткий склад, довгий склад. Як хода кульгаву. Така поезія мені чужа. Морські хвилі не накочуються на берег через рівні проміжки часу, як і порив вітру між соснами. А проте і в рокоті хвиль, і в шелесті вітру між дерев є чудовий ритм. Саме цей різновид мелодії і ритм я намагаюся вловити». Пропоную повторити поняття з теорії літератури. Отож, білий вірш – це вірш, який хоч і не має рими, але має ритм, розмір, чергування наголошених і ненаголошених закінчень, тобто досить подібний до римованого звичайного вірша. А от верлібр, який вибирає Волт Вітмен, зовсім інший. Це вільний вірш, який не має ні рими, ні певного ритму, ні чергування наголошених і ненаголошених закінчень. Вірш вільний. І це ми зараз з вами побачимо на прикладі збірки «Листя трави». Збірка вийшла у 1855 році і стала знаковою подією в історії розвитку американської поезії. Її називали «витвором розуму і мудрості». Перше видання містило всього 12 віршів і поем, які не мали назв для того, щоб наголосити на цілісності поетичного задуму, а от вже в останньому прижиттєвому виданні книги було 400 поезій. Тема книги – людина, сам Волт Вітмен, як поет, як особистість, сюжет – взаємини людини і світу, ідея – вічна і неухильна віра в торжество людини. Спробуємо дослідити символіку назви збірки «Листя трави». Тут кілька понять поєдналися водночас, тому що це і сторінки, сторінки паперу, сторінки рукопису, паростки, листки, стулки дверей. Водночас це і трава, і пасовисько, і учень складальника. Саме складальником Волт Вітмен певний період свого життя працював. Тож, якщо цих два поняття звести воєдино, то бачимо, що виходить у нас гра слів «сторінки спостереження за життям». У підручнику ми можемо знайти також цікаве трактування символіки назви твору. Що таке трава? Це символ молодого американського народу, символ невмирущості життя, а також демократичної рівності людей, символ молодості і зародження життя, символ подарованої Богом нової батьківщини для американського народу, символ оптимізму і надії. Новаторство Волта Вітмена, його особистісне «я» – це не просто «я» поета і людини, це «я» цілого людства, це особистісне «я» усього Всесвіту.
Він каже: «Я славлю себе і оспівую себе, і що я приймаю, приймете й ви, бо кожен атом, який належить мені, належить і вам». Про філософію буття у його рядках. «Повітрям я відлітаю, я махаю своїм білим волоссям сонцю, що тікає, я заповідаю себе землі, щоб прорости травою, яку люблю, як я вам буду знову потрібний, шукайте мене під підошвами своїх черевиків». У кожному рядку відчувається єдність із Всесвітом і філософія життя людини. А я пропоную вам послухати аудіозапис пісні про Walt себе. Whitman. Пісня про себе. Скорочено. «Себе я оспівую, себе я славлю. І що прийнятне для мене, приймете й ви. Бо кожний атом, що належить мені, і вам належить. Я блукаю і кличу душу свою. Нахиляюсь, блукаючи навмання. Розглядаю літню травинку. Мій язик. Кожний атом крові моєї, створені з цієї землі, з цього повітря. Народжений тут від батьків. Народжених тут від батьків. Теж тут народжених. Я, 37-річний, цілком при здоров'ї, нині розпочинаю цю пісню». І я пропоную вам з цією піснею ознайомитись на Ютубі. Посилання ви знайдете в описі до цього відео. І ще один фрагмент пісні про себе, який ми з вами разом зараз зачитаємо. «Я зі старих і молодих, настільки ж з дурних, як і з мудрих складений, байдужий до інших, завжди уважний до інших, материнство в мені та батьківство, дитина я і дорослий, я з грубого матеріалу і з матеріалу тонкого, один із народу, що складається з багатьох народів, у мені з них найменший, так само, як і найбільший. І південець я, і півничанин, я безтурботний і гостинний поселенець біля Оконі. Кожен атом його тіла – це єдність з американським народом». Хочу запропонувати вам для ознайомлення фрагмент використання каталогізації. Це використання великого переліку предметів, подій, фактів, явищ. Вона надає творам Вітмена ефекту всеохопності, всеосяжності, космічного або навіть галактичного мислення. Ось зразок каталогізації. «Я вчуся з неуками і вчу многодумних. Я новобранець, але маю досвід мільярдів літ. Я до всіх рас і каст належу, до всіх рангів і релігій. Я фермер, механік, митець, джентльмен, моряк, квакер, в'язень, закоханий, скандаліст, адвокат, лікар і священник». Дійсно, в різні етапи свого життя кожна людина проживає особливу роль, і хочеться, щоб ця роль була вдалою. Про новаторство Волта Вітмена треба запам'ятати такі поняття. Йому притаманно використання вільного вірша, тобто верлібра. Бо вірш для Волта Вітмена має бути природний, як дихання вітру, як плин хвиль. Він засновник урбаністичної поезії. Йому притаманно використання принципів каталогізації, звукопису, повторів слів і словосполучень. Його поезія характеризується мелодійністю. Кожен рядок, іноді два або три рядки – це ціла об'ємна фраза із завершеною думкою. А ще Волт Вітмен використовує реінтерпретацію, тобто переосмислення цитат з уже існуючих творів. Всі ці новаторські починання Волта Вітмена можна об'єднати такою темою – оспівування людини і реального світу. Сам поет про себе сказав: «Я поет тіла і я поет душі». А я пропоную вам, коли ви будете ознайомлюватися із текстом пісні про себе, дослідити ось ці принципи новаторства Волта Вітмена. А тим часом погляньте, які незвичні вірші намалював американський художник Ален Кроуфорд
Це вірші Волтфа Вітмена, але він їх зобразив каліграмами. І якраз художнику вдалося передати ідею єднання природи і людини, поета і природи. Я пропоную вам переглянути відео. Також буде в описі до уроку посилання на повну версію, а я лише фрагмент про те, як Алан Кроуфорд створював. When Mount Holly artist Alan Crawford decided to illustrate a literary classic, he didn't need to... What is the grass? Fetching it to me with full hands. Out of green stuff, hopeful woven. It really forces you to slow down, and the images kind of hold you there. And hopefully what that does is it forces people to really absorb what Whitman's trying to say. There are astronauts in this book. There are kids playing basketball in this book. There is a neighborhood. Бачимо, що це точно книжка-загадка, книжка-своєрідний код, яку треба крутити в своїх руках, мізкувати, розкодовувати, розгадувати і осягати глибину філософських віршів Волта Вітмена. Коли мої колишні учні побачили це відео, вони ним захопилися, надихнулися і створили власні пісні про себе в таких графічних інтерпретаціях. Тому і вам пропоную спробувати себе в ролі поета і написати власну пісню про себе. Можна використати заготовки з інтернету або промалювати свої, але завдання ваше полягає в тому, щоб прочитати, проаналізувати фрагмент пісні про себе, віднайти у тексті принципи новаторства Волта Вітмена, які ми опрацювали на уроці, і написати власну пісню про себе. Можна використати графічну подачу або ту, яку ви захочете. Це творча робота, тож бажаю вам натхнення і успіху!